друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. На мосту не стало зе-патріотки Наталії Кулик. Вона топила в соцмережах за війну Путіна, зазначаючи, що він все робить правильно. Сьогодні її разом із чоловіком наздогнала карма саме на ранковій бавовні Кримського мосту. В своїх соціальних мережах вона закликала і говорила стирати українські міста з лиця землі. Поки що 1-0 не на її користь точно. Також вона сміялася з Оленівки і зазначала, що в полон українців брати не потрібно взагалі, уже не смішно. В той же час, ось так зараз виглядає альтернативний маршрут до Криму для росіян, які бажають познайомитися з російською артилерією заради зустрічі на пляжі з тіткою, яка волає креветки, гарячі пиріжки, варена кукурудза. На маршруті позначено 2 пункти пропусків, якими буде проводитися мінімальна перевірка документів відпочиваючих, якщо вони туди доїдуть. Якраз по дорозі можуть зробити екскурсію Маріуполем, подивитися, що вони з ним зробили, а то їм федеральними каналами далі заливають, що він розквітає при радянській російській владі. Пробки шалені, місцеві цим користуються і деруть з росіян тисячі рублів за елементарні послуги. Зазначимо, для удару по Кримському мосту найімовірніше могли бути застосовані судна морського класу, які мають на борту до 200 кілограмів вибухівки, хоча і крилаті ракети також надають до завдання таких ударів. Про це сказав військовий експерт полковник Петро Чорник в ефірі телемарафону. Він пожартував, що організатори цієї операції дуже світлі іншопланетні сили, які вирішили повоювати на боці України. При цьому він додав, що це дуже серйозні сили, оскільки Крим зараз у частині і протиповітряної оборони. І в частині захисту моста це, напевне, наймогутніший воєнний плацдарм, який існує у світі. Прикриття Криму потужне, ніж прикриття самої Москви. І те, що якісь загадкові апарати досягнули мети і таке завдали пошкодження мосту, це дуже хороший крок уперед, сказав Черник. Він наголосив, що поки не треба аж надто радіти, бо основне – це залізничний міст, який не було пошкоджено, бо через нього ідуть важкі ешелони, які довозять боєприпаси і техніку, а влучити у такий міст – це все рівно, що влучити у нитку. Це доволі складне завдання, але кроки в цьому напрямку будуть зроблені. Поділяю точку зору керівника ГУР, що кримське місто там зайвий, сказав експерт. Відповідаючи на запитання, яка зброя могла бути застосована для сьогоднішнього удару по мосту, він сказав, що найімовірніше були застосовані судна морського класу, які можуть мати на борту до 200 кілограмів вибухівки. Хоча й крилаті ракети також надаються до завдання таких ударів. При цьому додав, що важливо, щоб частота цього упідводнення Кримського мосту зростала, бо місто доволі довгий у межах 18 кілометрів. Я б не стверджував, що саме це бавовнування переріже цю логістичну артерію, але крок уперед зроблено правильно. Важлива лише частота таких кроків. Сподіваємося, що вона буде наростати, сказав Черник. За його словами, поки що цей удар не матиме суттєвого впливу на фронт, бо для цього треба, щоб Кримський міст повністю пішов під воду. Щоб кілька місяців противник не мав можливості його піднімати, а щоб він не мав можливість його ремонтувати, потрібна величезна кількість залпів далекобійних ракет, зазначив експерт. При цьому нагадав, що Україна вже отримала такі ракети від партнерів, але в тій кількості, коли ми ще не можемо говорити про масові удари. Півтора року кримський плацдарм мега сильно насичувався різноманітним озброєнням, боєприпасами. Коли цей міст побуде під водою довший час без його відновлення, лише тоді дійсно південне угрупування почне задихатися, але будемо чесними, це місяці, зазначив експерт. Черник підкреслив, що удар по Кримському мосту має ідеологічний характер, бо це місто, направду, колосальний символ путінської Росії, і те, що він зазначає уражень, в російській елітах викликає якийсь надлом, додав експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!